11 вересня стартували Дні Китаю у Закарпатті. З діловим візитом у рамках відкриття заходів в Ужгород прибула китайська делегація, очільник якої – надзвичайний і повноважний посол КНР в Україні Ду Вей, вперше відвідав наш край. За 3 роки моєї служби в Україні губернатори неодноразово запрошували мене відвідати край. Проте через щільний графік роботи приїхати не вдавалось. І ось нарешті візит відбувся. Закарпаття – високогірний регіон, який відомий в Китаї як туристичний курорт. У Камінному залі облдержадміністрації учасники делегації та представники Закарпатської ОДА обговорили вектори співпраці. ВО голови облдержадміністрації Іван Дуран запросив долучитися до реалізації актуальних для краю інфраструктурних проєктів. Зокрема, мова йшла про будівництво аеропорту та доріг. Зі відсутствием денег в Україні в Закарпатті, він как бы не розвивається, тому що будівництво 1 км в таких тяжких умовах, як сказали, горних, як Закарпаття, це дуже как бы, непросте діло для слабої економіки України, яка тим більше зараз знаходиться в стані війни з Росією. Крім того, підняли тему необхідності будівництва в Закарпатті сміттєпереробних заводів, спортивних та туристичних об'єктів. Також озвучили китайській делегації пропозицію відкрити китайський дім у Закарпатті та залучати передові технології. Слідуючий етап співробітництва, я думаю, що можна було розглядати з точки зору обмін між студентами, обмін в плані співробітництва образовательним, тому що і Україна, і Закарпаття сильні в деяких отраслях, наприклад, медицина, інші отраслі. Китай дуже сильний в IT-технології. Нам би було це цікаво, якби ми розглянули конкретно всі ці положення. Пан Ду Вей запевнив, що всі пропозиції щодо співпраці розглянуть найближчим часом. Для Закарпаття підтримка Китаю важлива, адже це дасть поштовх до соціально-економічного розвитку регіону. Нагадаємо, наразі в області з майже 600 підприємств з іноземними інвестиціями 2 китайського походження. Загалом інвестовано китайцями в економіку краю 0,1 мільйона доларів США.